Присилай до мене, да. Розберемося, звісно. Зараз, зачекай хвилиночку. Марла, я говорю з узбережжям, зачекай, будь ласка, в коридорі. Джордже, ну це те, що ж узбережжя, Нью-Йорк, це ж узбережжя. Господи, боже мій. Блін. Ну, що ти наробила? Маргарет, напиши Саю, що я йому передзвоню. Випадково скинула. Що таке? Дербішу граю у приході льодовика. А хтось мені обіцяв цю роль. Чи, можливо, я помиляюсь? Ну хіба не ти мені обіцяла цю роль? Хіба не ти мій агент? Стюарт хотів відоме ім'я. О, Дербішу відоме ім'я. Ні, Марла Дорсі відоме ім'я. Треба відправити стейк на дожарку, звемо Марлу Дорсі. Окей. О, Господи, зачекай! Завжди одне те саме. Чому ти за мною так завжди робиш? Я не мала цього говорити. Вибач. Давай ще раз. Террі грає в денному серіалі. Його кожен день бачать мільйони людей. Він відомий. І це дає йому право псувати прихід Так, людини. я. Ти мене не втягнеш в цю дискусію. Ну він не актор, ну він же сміх. Я грав цю роль в Мінеаполісі. Слухай, якщо Стюарт хоче відоме ім'я, це його право. Може, тебе це здивує, але багато людей в цьому бізнесі працюють заради грошей. Навіть якщо цього не робиш ти. Джош, не роби з мене ділок, я ж теж працюю заради грошей. Серйозно? Да. Да? Да. Театр для сліпих, перформанси у парку, народна майстерня в Сиракузах. Зачекай хвилинку. Я там 8 місяців грала у 9 виставах. Нью-Йоркські критики взагалі визнали мене геніальним. Звісно. Як же ж тебе позбавити звання культового невдахи? Ти вважаєш мене невдахою? Так, я не хочу про це з тобою говорити. Не хочу і не буду. Послухай, я присилала тобі п'єсу свого сусіда. У ній для мене є ідеальна роль. Ти читала її? Ти з мене знущаєшся. Присилаєш мені п'єси свого сусіда, щоб я шукала в ній тобі роль? Марла, я твій агент, я тобі не мамка. Я не маю тобі вишукувати ролі у п'єсах. Я тебе пропоную. Пробуємо. А хто тобі таке сказав? Агентова фея? Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти просто блискуче. Марла, її ніхто не поставить. Чому? Тому що вона ніяка. Ну ніхто не буде дивитися виставу про двох закоханих, які повертаються в тунель кохання. Але ж це правда. Да на яка бісу різниця? $25 ніхто не викладе за те, щоб подивитися, хто живе біля хімічних відходів. Можна вон на вирлицю з'їздити. Я з тобою не сперечаюсь. Я сама зберу 8 тисяч, щоб спонсорувати виставу. Добре, знайди мені. Ну, будь-яку роль. Я готова зніматися в рекламі собачого корму, між іншим. Я готова озвучувати радіоролики. Я не можу тобі нічого знайти. Чому? Тому що тебе ніхто не хоче. Неправда, я рву дупу, між іншим, коли граю роль. Ти сама це знаєш. Звісно, всі знають, тому що ти рвеш дупу всім іншим. З тобою неможливо працювати. 30 днів до прем'єри, а ти сперечаєшся з режисером, чи може твій персонаж ходити при смерті? Ходити, говорити, співати, що там ще? Та заспокойся, ну це було 2 роки тому. І взагалі той постановник ідіот. Да, не можуть же бути всі ідіотами. Ніхто не хоче з тобою працювати в цілому місті. Ти хочеш сказати, що в цілому Нью-Йорку зі мною ніхто не хоче працювати? Ну, не применшуй. В Голлівуді теж ніхто не хоче з тобою працювати. Я тебе навіть в рекламу гівняну не можу засунути. 30 секунд тобі треба було бути помідором. Ти розтягнула це на цілий день, тому що ти відмовлялася сісти. Ну, бо це нелогічно. Да яка нахрін логіка? Ти помідор! Ти взагалі не То рухаєшся! я ж так і сказала, Джордже. Я йому, я, як я можу сідати, якщо я не можу рухатися? Я була соковитим сексуальним помідором. Ну, краще овоча і не придумати. Я колись взагалі влаштувала овочевий вечір на Бродвеї. Мене визнали Марла! найкращим помідором та послу і Марла, найкращим. я намагаюся з тобою говорити спокійно. Ти чудова акторка. Дякую. Але з тобою дуже багато мороки. Піди до психіатра. Добре. Дякую. Я зберу 8 тисяч доларів і поставлю Джефу в кіс. Ти навіть 25 центів не збереш. Та не вже.